28-річна Марія з Полтави. Вже майже місяць вона в лікарні Миколаївки. Каже, тут її врятували життя. В рідному місті фахівці, які могли б вчасно вилікувати пролежні, не знайшлося, розповідає дівчина. Рана сама по собі йде обширна, вона йде з інфекцією. Це йде як обще отравлення організму. Тобто, ну, в дальнішому це чревато і зараження крові. Ситуація дійсно вже була життєво опасна. Приехала я сюда, могу сказать, в последний момент. В принципе, если бы еще неделя-две позже, я так думаю, что я бы уже была бы просто не жилец. За порятунок Марії взявся хірург із 30-річним стажем. Зазначає, дівчина поступила у важкому стані. В септическом состоянии с температурой до 40, которой мы боролись довольно долго, не так уж и долго, около недели. Медленно ушли на даний момент. Ну, успіхи достигнуті определенно. Ну, це дуже длительний процес. Вікторія теж приїхала сюди, бо почула про спеціаліста, який рятує таких, як вона. Говорить, за лікування пролежнів мало хто береться. А таке захворювання серед візошників доволі часто стає причиною смерті. Дійсно, люди вмирають. Я за рік втратила двох. Із-за пролежні. До сих пор під впечатленням люди не доживали до 40. Люди з інвалідністю кілька років поспіль просять відкрити в цьому медзакладі відділення відновного лікування. Таке раніше існувало в Донецьку. Нині проходити процедури нема де, каже переселенка Наталя. Вона чемпіонка світу з танців на візку та через захворювання тренуватися вже не може. Мені ніде не могли допомогти, говорили, прежде всего, що у нас нет для вас приспособлених условий. Прийшлось їхати в Донецк через блокпосты. Это была мучительная поездка, ну, преодолела все. Там меня прооперировали, ногу спасти не удалось, но жизнь, слава богу, спасли. 6 лет мы пишем в обздрав письма разным руководителям области. Мы обращаемся за тем, чтобы все-таки было в Донецкой области, коль осталось на оккупированной территории, такое отделение, где будут лечить людей с пролежнями. Это проект той больницы, которая в Донецке осталась, и этой один в один. Расширенные коридоры, расширенные двери, лифты, главное, комнаты гигиены. Обласний департамент охорони здоров'я надав письмову відповідь. Відкрити відділення наразі не можуть через медичну реформу. Та за ініціативи лікувального закладу такий проєкт можливо реалізувати. Тим часом у лікарні оптимізують хірургію, прибирають частину ліжок і скорочують ставку хірурга, який врятував життя Марії. Проте керівниця закладу обіцяє, лікувати людей з інвалідністю тут будуть і надалі. Це вперше в нашій практиці пацієнтка, яка поступила к нам. На сегодняшний день НЦЗУ дает нам право принимать пациентов из другого региона. Единственное, что хотелось бы, по направлению семейного врача. Если у этих людей есть желание лечиться в нашем лечебном учреждении, пусть обращаются к семейному врачу, берут направление, и мы будем заниматься их лечением. Проте люди з інвалідністю розповідають, без фахівців і створення спеціальних умов їх лікування неможливе, тож мають намір боротися за свої права та звертатися до всіх рівнів влади, щоб їх почули. Обращаємося к міністру, к президенту, ми просимо губернатору області, просимо, щоб це відділення було відкрите, воно для нас життєво необхідно. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».